Вітаю вас, друзі! Знову в ефірі програма «Sport Ukrainian International». Сьогодні ми поговоримо про найбільш резонансні спортивні події минулого тижня у світі. Побачимо, що цікавого відбулося за участі спортсменів Кіровоградщини. Поринемо у вир останніх футбольних новин і підіб'ємо певні підсумки минулого року. Отже, давайте разом поглянемо в наш різноманітний спортивний калейдоскоп. Те, що відбувається останнім часом у легкій атлетиці, у змаганнях під дахом, викликає захоплення і шаленство емоцій. У першу чергу мова йде про феноменальні світові рекорди в чоловічих стрибках із жердиною. Ще недавно рекорд Сергія Бубки у закритому приміщенні, встановлений у лютому 1993 року у Донецьку, що дорівнював 6 м 15 см, вважався недосяжною вершиною. Та через 21 рік у тому ж таки, тоді ще мирному Донецьку, на турнірах зірки жердини на очах у Сергія Бубки француз Рене Лавіліні подолав планку на висоті 6 метрів 16 сантиметрів. Цей рекорд протримався 6 років. Допоки в цьому сезоні на перший план не вийшов феноменальний швед Арман Дюплантіс. 20-річний стрибун двічі за тиждень злетів на космічну висоту. Спочатку в польському Тороні Дюплантіс підкорив 6 метрів 17 сантиметрів, а за декілька днів у шотландському Глазго позначку світового рекорду було підвищено до 6 метрів 18 сантиметрів. Чи стали ми свідками народження нової епохи, покаже літній олімпійський сезон. Адже світовий рекорд на відкритому повітрі досі належить Сергію Бубці. І чи підкоряться ці фантастичні 6 метрів 14 сантиметрів саме Арману Дюплантісу, як то кажуть, буде цікаво подивитися. Ну а стосовно високих міжнародних досягнень, то не можемо не відзначити прекрасну переможну ходу українок Ярослави Магучих і Марини Бех-Романчук. Українки здобули по 3 перемоги поспіль на змаганнях світового туру у приміщенні. До того ж, в активі Ярослави юніорський світовий та український дорослий рекорд у приміщенні – 2 метри 2 сантиметри. А Марина встановила найкращий результат сезону у світі у стрибках у довжину – 6 метрів 92 сантиметри. І хоча б тут до світових рекордів українські дівчата поки що не дострибнули, але їх швидкий прогрес – особливо напередодні Олімпіади в Токіо, не може не радувати. Продовжуючи міжнародну сторінку нашої програми, ми підготували для вас справжній сюрприз. Цими днями в італійському Анхольц-Антресельві проходить чемпіонат світу з біатлону. Своїми ексклюзивними враженнями від першої частини змагань та виступів українських біатлоністів ми попросили поділитися спеціального кореспондента спортивної редакції UA «Перший» на чемпіонаті світу Дар'ю Кузнєцову. Найпалкіші вітання з Анхольцю, і це у прямому і переносному сенсі, тому що неймовірно спекотно, я навіть не боюсь цього слова, цьогоріч на чемпіонаті світу з біатлону. Середня температура в нас 5-7 градусів тепла, але все ж таки, поки ця спека, поки сонечко не приносить українцям результатів, цікаво, що дуже близько наші спортсмени постійно знаходяться біля медалей. На жаль, от сьогодні після персютів, звісно, шкода, що не вийшло ані у дівчат, ані у хлопців.
всі дуже схвильовані, всім дуже неприємний цей факт, тому що результату поки немає, але ж ще є один тиждень чемпіонату світу, і, власне, це чемпіонат світу. Навіть найтоповіші спортсмени тут не показують тих результатів, до яких ми звикли на етапах Кубка світу. І, в принципі, оця висота, оцей... Навіть ця краса Андхольца, так, вона є, вона виділяє це біатлонне місто серед інших, і дійсно високогір'я надає додатковий азарт чемпіонату світу. Це і так дуже психологічно важкі змагання, і ніколи неможливо передрікти результат наперед. А коли ще додається фактор високогір'я, то інтрига живе на Сюд-Тіроль-арені, де ми, власне, знаходимося. Але українська команда не втрачає оптимізму, ми готуємося, вони готуються до наступного тижня. Вже всі думки про стратегію, тактику на подальші змагання. Тільки що спілкувалися з Юраєм Санітрою. На жаль, ми побачили на парсюті, що у Дмитра Підручного є проблеми зі спиною. Це його, в принципі, хронічне, тому будуть щось вирішувати. Тому Дмитро Підручний вже відомо, що не побіжить індивідуальну гонку, але він готується на класичну естафету, одиночну змішану естафету. І будемо сподіватися, потрапить до Мастарту. Тож ще дійсно цілий змагальний тиждень, і треба сподіватися, вірити у своїх. І хоч поки на трибунах українських вболівальників, що не характерно для Андхольца, небагато, але ми сподіваємося, що все ж таки на другий тиждень додасться ще і підтримка, і трошки відновляться наші біатлоністи, і дійсно будуть результати на чемпіонаті світу. Ми на це дуже сподіваємося. Футбольна ж Україна живе очікуваннями поновлення боротьби в елітному дивізіоні. І якщо футбольний клуб «Александрія» вже завершив свою підготовку у Туреччині і повернувся додому, то для футболістів і тренерів петрівського «Інгульця» турецькі випробування тільки розпочалися. Адже до старту другої частини сезону в першій лізі ще чимало часу. Для олександрійців два останні поєдинки в Туреччині, які були зіграні в один день, виявилися не дуже вдалими. Та й погода в Белеку суттєво погіршилася, тож у матчі з найтитулованішим клубом Грузії Тбіліським «Динамо» підопічним Володимира Шарана довелося боротися не тільки з мотивованими суперниками, але й з рясним дощем. В першому таймі українці виглядали значно краще за конкурентів і створили більше гольових нагод. Артем Сітало навіть заробив пенальті. На жаль, Василь Грицюк не зміг переграти воротаря динамівців. Отже, перший тайм завершився без забитих м'ячів. По перерві гра трохи вирівнялася, але атаки хлопців Володимира Шарана виглядали небезпечнішими. Та втілити свої небезпечні нагоди в забитий м'яч нашим землякам так і не вдалося. Коли ж здавалося, що протиборство завершиться нульовою нічиєю, вже наприкінці зустрічі тбіліссі провели стрімкий випад правим флангом. Завадити суперникам влучно пробити наші захисники та воротар не встигли. Попри велике бажання олександрійців відігратися, матч так і завершився не дуже логічною поразкою футбольного клубу «Олександрія». Під час наступного контрольного матчу Олександрії проти СК «Дніпро-1» пішла шалена злива, тож грати обом командам було непросто. Дніпрянам вдалося забити швидкий гол після класного удару за меж штрафного майданчику.
Владислава Супряги. Юрій Паньків врятувати свою команду не зміг. Та олександрійці додали обертів і змогли відновити рівновагу. В цьому епізоді краще за всіх у штрафному майданчику розібрався Василь Грицук. Надалі гра проходила на зустрічних курсах із перемінним успіхом. А долю зустрічі вирішив влучний удар ще одного чемпіона світу серед 20-річних в складі Дніпра-1 Сергія Булеці. Фінальний свісток зафіксував перемогу дніпровців з рахунком 2-1. Цим поєдинком футбольний клуб «Олександрія» завершив усі заплановані на другому турецькому зборі контрольні зустрічі. Наступного дня повернувся до України. Футбольний клуб «Інгулець» не без проблем, пов'язаних із двохгодинною затримкою рейсу, таки дістався Туреччини. Свою підготовку команда Сергія Лавриненка проводить в Алані в комплексі «Голд Сіті», де свій перший збір проводили й олександрійці. Гравці та тренери «Інгульця» перебувають в чудовому гуморі, задоволені умовами для тренувань. Та все хорошо, условия отличные. Хотелось бы таких условий в Украине иметь, и чтобы имели побольше клубов такие условия, тогда наш футбол будет расти стремительными темпами. Вот видите, с каким настроением главный тренер. Это в преддверии день рождения, ему можно, что он хочет делать. Так все хорошо. Спасибо президенту за то, что он имеет возможность и желание нам предоставить такую подготовку к чемпионату. И я думаю, в чемпионате мы это все покажем, то, что мы работаем вместе. Пока втягиваемся, переходим на земляне, на травяне поле. Все добре, в хорошому настрої. Поля в дуже хорошому стані. І всі условия тут создані для того, щоб тільки тренуватись, працювати. Все хороші умови, тренуємося, тільки почали. Все з м'ячом працюємо, приємно працювати. Нагрузка хороша, і йдемо перші ігри. Алло, я вже вийшов. Ну і завершує нашу футбольну сторінку розповідь про дуже цікавий дружній зимовий турнір, який відбувся у Кропивницькому і зібрав як професіональних гравців, так і футболістів-аматорів. Ідея проведення зимового турніру друзів виникла у відомого спортивного мецената Олександра Скляревського. І тут у мене виникла така ідея от провести турнір друзів, зібрати ті команди, до яких я маю відношення, і просто, щоб це був відпочинок. Ну такий дружній турнір, без задач, щоб прийшли. І дуже важливо, от я хотів, щоб це було на вулиці. Того, що зима, тут є освітлення, щоб в вітровках, вони постійно грають в залі, це здоров'я, організувати тут гарячий чайок, самовар, дружню домашню обстановку створити, обов'язково, от у мене, я ще захотів, думаю, як у них всіх побрати автографи, і думаю, якраз як проведу турнір, я дам м'яч їм, і вони всі, до кого я маю відношення, вони всі мені дадуть автограф, то що вони всі мої друзі, вони всі заслуговують, щоб я в них взяв автограф. Цікаво, що фаворити змагань з нової поліції та футбольного клубу «Тарасівка» в різні роки вигравали чемпіонати області та гідно представляли Кіровоградщину на всеукраїнському аматорському рівні саме тоді, коли цими клубами керував Олександр Скляревський. Та й відродження футболу в селищі Соколівському, представники якого стали третіми учасниками зимових баталій, відбулося за сприяння спортивного мецената. В команді ж «Дружба» зібралися як юні, так і досвідчені аматори, які без бою не здавалися нікому.
Матчі відбувалися протягом 3 тижнів кожної середи, незважаючи на примхи погоди. У підсумку, в останньому турі соколівці переграли Дружбу та фінішували третіми. А вирішальний матч між ФК Тарасівка та Новою поліцією став справжнім дербі, був інтригуючим та захоплюючим. Як і весь турнір, що залишив позитивні враження в його найзірковішого учасника. Емоції багато, хороші емоції, позитивні. Сюди зібрались багато друзів, багато часто, ми збираємося до сих пор, бачимося, дружимо. Для емоцій, це емоційний турнір, дякую Васильовичу, як організатору, він молодець, організований парень у нас. Мы очень благодарен ребятам, что нашли время, собрались. Таких бы почаще турниров, конечно, было бы идеально. Ты доволен, что взял? Да, очень хорошо, да, я сына беру с собой. Это как бы, правда, заруба была в финале, но ничего, так это футбол. І заруба дійсно вийшла драматичною. Тарасівці, яких надихав своєю грою Олександр Качура, постійно були попереду в рахунку. Та поліцейські, поступаючись із різницею в 2 м'ячі, на останніх хвилинах віднайшли в собі сили відігратися. Тож, переможців змагань визначала серія післяматчевих пенальті. Тут фортуна посміхнулася гравцям Нової поліції, які здобули головний приз. Класно, ми всі зібралися таким колективом, такий турнір класний, на свіжому воздухі, у нас такого ще не проводилось. Дуже класно, дуже багато положительних емоцій, класний фінал, я думаю, всі зрителі отримали удовольствие. Наш найголовніший тренер, наш граючий тренер, ігрок, наша легенда Тарас Чемеріц. Усі учасники турніру отримали пам'ятні кубки. Також Олександр Скляревський вручив подарунки та символічні призи своїм друзям у різних номінаціях. А також відзначив наймолодшого учасника змагань Шайна Кочуру з Тарасівки, найкращого воротаря Романа Філюгіна «Дружба» та найкращого гравця турніру Ігоря Паньковського «Нова поліція». А футбольний клуб «Фаворит», за який свого часу виступав Олександр Скляревський, подякував організатору своїм цінним подарунком. Головний натхненник зимових баталій сам відчув неповторні емоції і пообіцяв в майбутньому зробити турнір кращим та ще цікавішим. Чесно, я пишаюся тим, я пишаюся багатьом людям, з якими ми 5 років ставали чемпіонами. І тут багато таких, що там як Головченко, Чемеріс, ось Барбанов, багато де це було в різних командах, в різні роки, різні назви були. Але ця дружба і футбольна солідарність, вона через роки пройшла. В наступному році я хочу цей турнір зробити ще більш ширшим. Я колись грав в 2-й лізі за команду «Фаворит». Також я починав в педагогічному університеті в ЄВІ. Я хочу зібрати команд 8 і навіть запросити, може ветеранів яких знаменитих сюди. Буду думати, буду розширяти. Баскетбольний клуб «Золотий вік» минулого тижня зіграв відразу 4 поєдинки у чемпіонаті України 1-ї ліги. І якщо матчі з одеситами вийшли для кропивничан відносно простими, то протиборства із вінницькими зубрами видалися доволі конкурентними. Кропивницький «Золотий вік» зустрічався із командою БІПа «Одеса» на власному майданчику. У першому матчі кропивничани з перших секунд диктували суперникам свої умови і впевнено довели гру до логічної перемоги з рахунком 85-58. Тяжело грати, тому що великий перерив був. Команда зігралась за цей перерив, набрали фізичні кондиції, влився новий ігрок, тому сьогодні закономірний результат. Наступного дня одесити дали справжній бій суперникам. І цього разу господарям довелося докласти чимало зусиль, аби на останніх хвилинах дотиснути конкурентів – 83-70. Значну роль в командному успіху зіграв форвард Дмитро Баранов, який підсилив склад «Золотого віку» після зимової паузи. Да, хороше возвращення, виграли 2 гри. З пацанами граю давно, ми как бы з полкоманди я грав в тому році, молодіж. Вроде сыграл более-менее.
Дії своїх гравців наставники обох команд оцінили так. І я вважаю, що це нормально допускати ошибки. Головне, щоб вони робили правильні виводи з них і працювали над собою, над своїм тілом, над своїм характером, психологією. А ця ліга – це є той опит, який ми, як тренери, як страна, федерація, повинні дати цим дітям, щоб вони виросли в професіональних ігроків. У тебе гарна обстановка, гарний колектив підібрався. Впевнено, ну чому? Граш, ну, обидві гри були конкурентні, тому як можна не налаштовуватися на гру, коли суперник нав'язує доволі жорстку боротьбу. Сьогодні була, ну, скажімо так, дуже жорстка боротьба, дуже така кістка в кістку. Тому я не думаю, що з цим у нас є якісь проблеми. Початок гри зі своїми головними переслідувачами в турнірній таблиці вінницькими зубрами господарі майданчику провели із шаленим настроєм. Завдяки класному пресингу, надійному захисту та вражаючій результативності в нападі кропивничани забезпечили собі 20-очковий відрив уже в першій чверті. У другій 10-хвилинці хлопці Андрія Бабенка не зменшили обертів і довели свою перевагу до 26 пунктів. В принципі, ми готувалися під цю команду і на початку гри все, що ми готували, ну, на мою думку, хлопці виконали все так, як ми домовлялися, і те, що готували. Тому і звідси і результат першої половини. Але, на жаль, ну, ми вже казали після перших ігор з Одесою, що ми шукаємо свій ігровий ритм. І плюс таки, за рахунок того, що були перенесені ігри з Одесою, вони гралися понеділок-вівторок, ми ще трошки не відновилися, ну, а ігровий ритм ми тільки набираємо. Тому 15 хвилин нас вистачило працювати в тому темпі, який потрібно було. Під 5 хвилин другої чверті ми вже трошки підсіли, і тому дозволили супернику трошки підтягнутися. По перерві кропивничани вирішили, що справу зроблено, і розслабилися. Цім в третій чверті миттєво скористалися гості, які скоротили відставання до 9 очок. Вони трошки змінили захист, а ми нічого не змогли влучити з, ну, так, з дальньої середньої дистанції. Шукали свій кидок, але потім все ж таки, я думаю, що знайшли. Та своєчасні тренерські корективи, вдалі дії лідерів золотих Олександра Дроб'язка, Антона Мельника та Богдана Сосоя, яким відчутно допомогли молоді партнери, дозволили нашим хлопцям знову перехопити ініціативу і довести матч до заслуженої перемоги 89-61. Ми вже розібрали гру суперника і вже самі, можна сказати, зібрали, щоб почали забивати легкі м'ячі, додали нову комбінацію там для противної защити. Ну і так понесли і почали виграти. Наступного дня саме 4 поспіль влучних триочкових Антона Мельника всередині третій чверті остаточно схилили шальки терезів на користь золотого віку і психологічно надломили вінничан. До цього моменту на майданчику точилася рівна боротьба за невеликою перевагою кропивничан. Можливо, на господарів трохи психологічно тиснуло те, що минулої неділі свій день народження святкував наставник золотих Андрій Бабенко. Отже, з великим бажанням досягти успіху та подарувати своєму тренеру перемогу грали не тільки досвідчені виконавці, але й молоді баскетболісти. Очень хотіли поздравить, не все получилось. Ну, виграли, головне победа. А свою ігру як оцінюєш, свої дії особисті? Ну, я свої дії оцінюю, то, що я в защиті відіграв. Моя, ну, роль в команді відіграти в защиті, допомогти команді. На падіння не все попав, бросок не пішов. Ну, нічого, далі будемо працювати, далі краще. У четвертій чверті золоті досягли 20-очкової переваги. Це дозволило Андрію Бабенку дати більше ігрового часу юним резервістам, які довели справу до 14-ї поспіль перемоги золотого віку в поточному сезоні. Цього разу з рахунком 82-67. Своїми враженнями від гри підопічних та подальшими планами команди з нами поділився головний тренер золотого віку Андрій Бабенко. В принципі, вірю в команду, я вірю, що вони виграють гру. Проблеми,
Я не думаю, що це якось повинно на них впливати. Бажання перемогти у нас є в кожній грі, тому, в принципі, завдання і результат для нас незмінні. Бажання подарувати, ну, скажімо, да, зробити такий приємний сюрприз, ну, можливо, і було. Але я не думаю, що це з цим пов'язано. Ну, ми не можемо моделювати, тому що така система у нас розрішу, що після регулярного чемпіонату лише жереб визначить нам суперника. Тому ми не можемо знати, з ким ми будемо грати, тому будемо грати від суперника. На наступних іграх я сподіваюся, що хлопці зіграють так, як ми домовимося, і більше часу отримують саме резервісти, тому що команди, що нам будуть протистояти, все ж таки вони дещо слабші, ніж ті, з якими ми грали зараз. Хоча це баскетбол, ми нічого не можемо сказати заздалегідь. Ось. І будемо дивитися в останньому турі, ну, скажімо так, є там нюанси, не дуже ми хочемо бачити білу церкву в плей-офф. Будемо дивитися. Наостанок про спорт масовий. Хоча новий рік вже вступив у свої права, але про цікавинки 2019-го ми ще продовжуємо вам нагадувати. Тож давайте згадаємо найбільш масштабні заходи минулого року, що проводилися на Кіровоградщині обласним центром «Спорт для всіх». Та дізнаємося, які нові сюрпризи очікують шанувальники фізичної культури нашої області в 2020 році. Ми переносимося на льодову ковзанку «Слайс», де сьогодні відбувається чудове спортивне свято, спортивна зима. І знаєте, головне тут не те місце, яке займуть ці діти, а те, що вони отримають масу позитивних вражень, наберуться позитивних емоцій і зміцнять своє здоров'я. Відбір до фіналу проводився, виходячи із звітів про заходи, що відбувалися в містах, районах та ОТГ Кіровоградщини. Всього до цього заходу долучилося 2200 школярів. Більше вразили організаторів своїми розвагами на свіжому повітрі, команди з Кропивницького, Помічної та Знам'янки серед міст, Компаніївського, Олександрійського та Онуфрійського районів і Соколівської, Великосеверинівської та Новоукраїнської ОТГ. Саме вони отримали право позмагатися в фіналі. Всього на старт вийшли 54 учасники. До складу кожної команди входили по 3 хлопчика та дівчинки. Деякі з них вперше вдягли справжні ковзани та вийшли на лід для того, щоб спробувати свої сили в 3 конкурсах – естафеті, снайперському влучанні м'ячами в ціль та переправі на автопокришках. Тут дуже цікаво, весело. Я бажаю, щоб ще такі проводили змагання, щоб частіше люди приходили сюди і пробували свої можливості. А як твої можливості сьогодні перевірив? Да. Мені сподобалось. Я навіть не думав, що я на таке способен. Найкраще та найшвидше із поставленими завданнями впоралися команди з міста Кропивницького, Компаніївського району та Великосеверинівської об'єднаної територіальної громади. Хоча, судячи з того, як раділи діти і як від задоволення виблискували їх очі по завершенні свята, переможених тут точно не було. Перший тур змагань, який проводить обласний центр «Спорт для всіх» за підтримки управління освіти, науки, молоді та спорту облдержадміністрації та обласної організації спортивного товариства «Колос», відбувся на спортивній базі Кропивницького коледжу механізації сільського господарства. На старт вийшли 13 команд з усієї області. Найсильніших в особистому і в командному заліках визначали у змаганнях з настільного тенісу, шахів, шашок, а також гіревого спорту. Своїх вихованців на змагання привіз багаторазовий чемпіон світу з гірьового спорту Микола Марфула з Олександрівського району. Любі змагання – це якби перевірка своїх можливостей. І діти, які займаються фізкультурою – це фізкультура. А коли є змагання, то це вже спорт. І вони трошки переживають, емоціональний фактор включається. Вони готуються до цих змагань, десь обмежують себе в чомусь, скажімо, там, угоду спорту, скажімо, підтримують правильне харчування, відпочинок. Ну, спорт – це основа нашого життя, я так би сказав. Молоді спортсмени демонстрували не лише уміння, а й рішучість.
по поштовху, то побив свій рекорд на 3 і по ривку попробую. А так задоволений до мети в спорті, щоб не сидіти вдома, не гуляти там в телефони, ще щось, а чимось займатися. За результатами першого етапу переможці та призери в усіх видах отримали медалі та дипломи. Власна спартакіада серед сільських і селищних голів, старост та депутатів зібрала 11 команд із районів Кіровоградщини. Приймала змагання Приютівська громада на стадіоні Головківський. Ми сьогодні їх запросили спробувати на собі найпростіші види спорту, якими займалися всі в школі, знають всі самі всі елементи цих видів спорту. Нічого складного нема, поспілкуватися між собою, подивитися, яка на сьогодні гарна інфраструктура саме в Головківці, щоб вони подивилися, як в звичайному селі можна створити такі надзвичайні умови для простих людей. І, можливо, з новими ідеями, з кубками, з медалями і з позитивними емоціями вони повернуться додому. Організував змагання обласний центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Почалася спартакіада із урочистостей і привітань господарів змагань. Ще до початку боротьби команда Соколівської громади отримала перший кубок за перемогу у всеукраїнському місячнику зі спортивного благоустрою. В нас зараз займається 6 футбольних сільських футбольних команд, і для них ми займаємося благоустроєм стадіонів, на яких вони проводять тренування. В тому році були проведені земельні роботи на цих стадіонах, а в цьому році ми засіяли їх травою і зараз займаємося вже підготовкою до самих тренувань. Для спортсменів-аматорів влаштували насичену програму із 7 видів спорту. Змагалися у волейболі, настільному тенісі, більярді, шахах, шашках та дартсі. У підніманні гирі вагою 24 кілограми із результатом у 85 разів переміг директор школи із Соколівської громади Руслан Синіок. Років 10 я вже не займався, щоб так серйозно. Раніше, звичайно, я піднімав більше, це більше 100 разів, там 150 було, 157, тобто мій рекорд, але... Ну, поки що так. Думав, 100 зроблю. Ну, коли побачив, що там суперники зробили 70, думаю, 85 хватить. Але була мета 100 разів зробити. Олександрійський район представив своїх учасників у всіх видах спорту, але ставку робив на командну гру. Думаю, що проявимо себе в різних видах спорту. Сподіваємося взяти перемогу в волейболі та в гирьовому виді спорту. Олександрійці завоювали золото у більярді та срібло у волейболі. У шахах кращою стала Помічнянська громада, у шашках – Великосеверинівська. Перемогу у дартсі здобула представниця Новоукраїнського району, а настільний теніс найкраще підкорився спортсменам Онуфріївського району. Призерів і переможців спартакіади нагородили медалями, кубками, дипломами та сувенірами від організаторів. Олімпіада Кіровоградщини проводилась обласним управлінням освіти, науки, молоді та спорту разом з обласним центром «Спорт для всіх» уже вчетверте. Зазначимо, що старти проходили у 3 етапи. Спочатку переможців визначали на місцевому рівні, потім відбулися змагання в окремих районах, містах обласного значення та об'єднаних територіальних громадах, ну а в фіналі, який до цього тричі проводився в Кропивницькому, зустрілися переможці другого етапу. Отже, цього року столицею Олімпіади Кіровоградщини стала Знам'янка. Визначали кращих із кращих на фінальному етапі юні спортсмени із 28 команд районів та об'єднаних територіальних громад нашої області. Безпосередньо у змаганнях 5 конкурсах взяли участь школярі від 12 до 16 років, які виборювали нагороди в особистому та командному заліку. По 2 футболісти з кожної команди спочатку жонглювали м'ячем. Тут не було рівних дуету з Бобринецької ОТГ, Кирилові Кононенко та Артему Подолинському. Вони за хвилину на двох зробили 325 м'ячів.
спроб. Як ви зрозуміли, другим випробуванням для футболістів були удари на точність. Тут потрібно було тричі влучити у верхню половину воріт та двічі у нижню. При цьому м'яч повинен перетнути лінію по повітрю. За кожний влучний удар нараховувалося одне очко. А на завершення своєрідного триборства футболісти вводили м'яч з ауту на дальність. Тут найкращими були хлопці з Голованівського району Богдан Михайлюк, в активі якого була спроба на 20 метрів, та Микола Кожевніков, який відстав від товариша на 3,5 метри. Ну а бобринчани виконали свою обіцянку і таки зійшли на третю сходинку призового п'єдестала за сумою очок у трьох видах. Срібло тут здобули представники Новопраської ОТГ Максим Жир та Василь Рус, а перемогу вибороли футболісти Знам'янського району Роман Безай та Богдан Богачук. Баскетболісти та баскетболісти виконували по 5 штрафних китків під пильним наглядом метра нашого тренерського цеху Миколи Добрянського. І тут найбільше за всіх суперників очок набрали Андрій Крикуненка і Анна Малинкова із Кропивницького району. Срібло в активі кропивничан Єгора Аношкіна та Влади Терещенко. Бронза у баскетболістів дісталася Євгену Логі та Яні Гапонько з Олександрівського району. Дуже цікавими та динамічними були змагання зі стрибків на скакалці у дівчат, яким на все про все відводилося 30 секунд. В стрибках на скакалці не було рівних Дар'ї Косташ і Аліні Сагайдак із Маловиськівського району. На другу сходинку призового подіуму зійшли спортсменки Новопраської ОТГ Анастасія Білоголова та Поліна Склярова. А третіми тут стали Леона Колеснік і Юлія Зубенка з Великоандрусівської ОТГ. У човниковому бігу змішані пари намагалися показати найкращий час. І тут найшвидшими із результатом 19,25 секунди стали представники Олександрівського району Роман Гуненко та Тетяна Коваль. Переможці випередили Світлану Чередниченко та Даніла Андрійчука із Маловиськівського району та спортсменів Бобринецької ОТГ Максима Чорного і Аліну Славінську. Ну і нарешті два хлопці та одна дівчинка стрибали у довжину з місця, де результати кожної спроби сумувалися. У підсумку переможцями із результатами 7 метрів 52 сантиметра стало тріо з Маловиськівського району Данило Лизень, Станіслав Козаченко, Анна Запорожець. Срібні медалі здобули Дарина Голубець, Віталій Зеленько, Олександр Біловенко з Олександрівського району. А бронзу приміряли Владислав Турецький, Максим Поліхович, Катерина Колесні. Про рівень конкуренції в командному заліку на цьогорічних змаганнях говорив той факт, що команда Маловиськівського району та Бобринецької ОТГ набрали однакову кількість очок. І доля загальнокомандного срібла визначалася лише за більшою кількістю призових місць в окремих видах. І тут перевага була на боці маловиськівців. А чемпіоном Олімпіади Кіровоградщини упевнено стала збірна Олександрівського району. У рамках Дня волонтера та Дня Збройних сил України вже вдруге в обласному клінічному госпіталі обласний центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» провів фізкультурно-оздоровчі заходи «Сильні духом» серед ветеранів АТО та військовослужбовців Збройних сил України. Учасники змагань із захопленням випробували свої сили в армреслінгу, дартсі, настільному хокеї та шашках. Обласний центр, по-перше, вдячний компанії CBN та вашій програмі за те, що ви об'єктивно майже весь 2019 рік висвітлювали всі основні наймасштабніші заходи, організовані центром та управлінням освіти, науки, молоді та спорту Кіровоградської ОДА. Ну, я хотів би зазначити, що ви бачили ці телерепортажі і, наприклад, по спортивній зимі, це лише фінал, який проходив на катку слайд, це верхівка айсбергу. І на територіях, районах та громадах проходили перші етапи, де діти та різні верстви населення могли
і займалися і лижними перегонами, і катання на санчатах, і майже всі естафети на свіжому повітрі, а кращі попали на каток слайс, на фінальну його частину. Також, окрім цих масштабніших заходів, мій центр проводив різні заходи до календарних свят, до національних свят, до релігійних свят. Наприклад, літом у нас є захід «Олімпійське літо», де центр виїздив та проводив заходи спортивної направленості в таборах з дітьми, які це дуже потребують, яким це котре необхідно, тому що вони трохи в цьому обділені, і коли ми туди приїжджали, то там дуже діти були задоволені і з натхненням нас чекали, тому і в 2020 році ми теж плануємо виїжджати на такі такого роду заходи в табора і до дітей, які трохи обділені, наприклад, у школу, інтернати, у спеціалізовані заклади і проводити там фізкультурно-оздоровчі заходи. Обласний центр майже на всі свої фізкультурно-оздоровчі заходи долучав до показових виступів Сергія Шевченка, майстра спорту з гірьового спорту, який показував свою різноманітну програму, і всі діти були в захваті після цих показових виступів. Ну, окрім того, що ми бачили в 19-му, ми ще плануємо, і на нас покладають обов'язки проводити, і плануємо провести спартакіаду серед держслужбовців у червні місяці до дня держслужбовця. Та згідно календарного плану у нас йдуть до змагання заходи, до релігійних свят, до національних свят та багато-багато іншого. Ми розпочинали нашу програму «Королевою спорту» і легкою атлетикою її завершуємо. Цього тижня відбудеться чемпіонат України, де будуть виступати майже всі найсильніші легкоатлети і легкоатлетки нашої країни. На запрошення Федерації легкої атлетики України я вирушаю в Суми. І в наступній програмі сподіваюся порадувати вас ексклюзивними матеріалами та інтерв'ю із зірками української легкої атлетики напередодні старту літнього олімпійського сезону. Тож, до нової зустрічі в ефірі і усього вам найкращого!